Вітаю в ефірі «Файного ранку», випуск новин. Сьогодні о 16-й годині на позачерговому засіданні Верховної Ради будуть розглядати, чи вводитимуть воєнний стан в Україні через збройну агресію Росії в Керченській протоці. Таке рішення прийняли на засіданні Ради національної безпеки і оборони України, яке відбулося опівночі. Зазначу, в неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. Хронологію подій підготували наші колеги з UA1. Ці кадри зняті вчора. На них російський катер «Дон» та ранить український буксир «Яника Пу». За словами командувача військово-морських сил України Ігоря Воронченка, корабельно-катерна група в неділю вранці здійснювала плановий перехід із Одеси до пунктів базування в Маріуполі та Бердянську. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля. І було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт. За словами Воронченка, Україна попередила російських прикордонників про перехід. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, відповідно до міжнародних документів, Україна мала право переходити через Керченську протоку. Історично Азовське море та Керченська протока – внутрішні води України та Росії. Так визначено угодою 2003 року. Підконтрольне ж окупантам. Прикордонне управління анексованого Криму поширило заяву. Українські кораблі зупинили, бо ті порушили держкордон Росії. Близько 14-ї російські кораблі заблокували і обстріляли українські судна. Били на ураження. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки і оборони. Яка кількість поранених? По нашій інформації було 6 чоловік. Інформація суперечлива. Всього було на переході в 3 судах, які були заблоковані і зараз відбуксировані вже судами Російської Федерації, 23 чоловіки військовослужбовців. Скільки важких з 6 поранених? Із 6, по нашій інформації, 2 важких поранених. Зрозуміло. І доля військовослужбовців, доля кораблів нам поки не відомо. Олексій Гомон, новини на першому. Також президент України Петро Порошенко запевнив, додаткової мобілізації не буде. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Сьогодні в молодіжному центрі Тернополя об 11-й годині організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» вручать кошти та подарунки 4 учасникам першої хвилі забігу, повідомив співорганізатор забігу Олександр Хома. Зазначу, флешмоб «Біжи заради тих, хто не може» організували у Тернополі 2 місяці тому. Мета – допомогти 4 дітям з інвалідністю. На їхню реабілітацію необхідно понад 44 тисячі гривень. Учасники акції знімали коротке відео своєї пробіжки, викладали його у соціальні мережі і під постом позначали своїх друзів з проханням також долучитися до акції. Ще учасники акції перераховували символічну суму грошей на потреби дітей з інвалідністю, каже Олександр Хома. Сьогодні о 6-й ранку через негоду без електроенергії залишились 4 населених пункти у Борщівському районі, 6 у Бучацькому, 5 у Заліщицькому, також без світла у Чортківському районі знаходяться 6 сіл. Про це нам повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Василь Трач. За добу лікарі швидкої допомоги в області 484 рази виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 179 викликів і госпіталізували 40 людей. За ніч у місті було 83 виклики і госпіталізували 18 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила
старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. На цьому я прощаюся з вами. На все добре.